1 жовтня весь світ відзначає День людей похилого віку, а в Україні це свято співпадає ще й з Днем ветерана. Напередодні цього дня, 28 вересня, в актовій залі адмінбудинку відбулись урочистості, на яких вшановувались ті, хто вступив в осінь свого життя, але в серцях яких панує квітуча весна. Доброго дня всім присутнім в цьому залі. Цей святковий осінній день ми зібралися, щоб віддати свою шану і повагу людям, за спиною у яких великий віковий і життєвий шлях. Адже 1 жовтня весь світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку та Міжнародний день ветерана. І саме сьогодні ми віддаємо шану тому поколінню, яке вистраждало під чорним крилом Голодоморів, яке вистояло криваве пекло Великої Вітчизняної війни, яке відбудувало зруйноване і допомагає нам творити майбутнє. Долі всіх присутніх багато в чому схожі одна на одну. Про кожного можна писати романи і повісті. І буде то бентежна розповідь про стійкість, про мужність, про працелюбність, відданість громадському обов'язку. Все, що оточує нас з вами, міста і села, заводи, фабрики, безкрайні лани, навчальні заклади, медичні установи та багато інших галузей Балтчини є результатом вашої невтомної праці. В усьому, до чого торкнулись ваші руки, залишилась частка вашої душі. Та й власним життям ми теж завдячуємо вам. Тож сьогодні, коли ми всі і вся Україна вшановує вас, свою гордість і славу, прийміть наші найщиріші вітання. Від щирого серця бажаємо вам здоров'я і довгих років життя. Нехай діти будуть для вас гордістю, а онуки – радістю. Хай ваша золота осінь завжди буде щасливою. Радості, миру, добра вам в ім'я розквіту нашої неньки України. Білик Максим, учень Балтської школи мистецтв. Сьогодні ми проводимо з вами щиру та задушевну зустріч. Поруч з вами завжди люди, яким не байдужі ваші проблеми, та які з вами також і в радісні моменти життя. Також
це обов'язково, можливо, подумки іноді, можливо, справами, але завжди-завжди наші керівники, голова Балтської районної державної адміністрації Одеської області Кацмаза Роман Васильович, Балтський міський голова Мазур Сергій Сергійович та голова Балтської районної ради Пантілей Олексій Анатолійович. Тож, до слова, запрошуємо першого заступника голови Балтської районної державної адміністрації Одеської області Усатенко Олесю Васильовну. Шановні ветерани Балтщини, від щирого серця вітаю вас з Міжнародним днем людей похилого віку та Днем ветерана. Важко на сьогоднішній день переоцінити ваші здобутки, за якими стоять наполеглива праця, мужність, героїзм і відвага кожного з вас. Ми можемо лише здогадуватися, скільки випробувань, болю і втрат довелося вам пережити і при цьому зберегти гідність, віру, любов, які ви пронесли через це своє життя. Літній вік людини зовсім не означає, що він може набагато менше він здатний. Якраз навпаки, те, що може літня людина, сьогодні нерідко здатна зробити більш молода людина. І мова зовсім не про сили чи енергію, яка властива молодому поколінню, а про досвід і терпіння, наполегливість та здатність досягти поставлених завдань, гнучності і толерантності, яка присутня в більшості літніх людей. Тому висловлюю щиру повагу та глибоку вдячність вам, шановні наші ветерани, за високу громадську свідомість, розуміння і толерантність, важливий внесок у розбудову нашої держави. Бажаю вам довгі-довгі роки прожити здоровими, щасливими, у злагоді, повазі і любові. Нехай осіння пора, в яку ви вступили, буде світлою, ласкавою, наповненою душевним теплом, увагою і турботою близьких. Живіть довго і щасливо, будьте здорові, радійте успіхам дітей та онуків. З виходом на пенсію життя не закінчується, а лише дає можливість реалізувати себе в тому, що нараніше не вистачало часу і з успіхом застосовувати свою мудрість та таланти. Наше цивілізоване суспільство сьогодні – це суспільство для всіх віків. Нашими спільними зусиллями цілком можливо забезпечити не тільки, щоб ми жили довше, але й щоб наше життя було більш якісним та повноцінним, різноманітним і приносило глибоке задоволення усім, в тому числі й вам. Тому миру вам, оптимізму і благополуччя. Ще раз вас з Міжнародним днем людей похилого віку. Положення розпорядження голови Балтської районної державної адміністрації запрошуємо начальника відділу з питань управління персоналом апарату Балтської районної державної адміністрації Одеської області Шестун Галину Валентинівну. За багаторічну сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток ветеранського руху Балтщини, патріотичне виховання молоді, активну громадську і просвітницьку діяльність, з нагоди Дня ветерана та Міжнародного дня людей похилого віку нагородити грамотою Балтської районної державної адміністрації Демченко Ганну Васильівну, голову первинної ветеранської організації села Нового. Єфремовича, заступника голови Балтської районної організації ветеранів, голову громадської ради при Балтській районній державній адміністрації. Шатайла Миколу Сергійовича, члена Балтської районної ради ветеранів. Яценко Ларису Степанівну, голову первинної ветеранської організації села Ракове. Розпорядження підписав голова Балтської районної державної адміністрації Кацмаза Роман Васильович. Зі святом вас, шановні! До слова запрошуємо керуючу справами виконавчого апарату Балтської районної ради Усатенко Ларису Анатоліївну. Доброго дня, шановні присутні! Мені знову дуже приємно бути з вами поруч в цьому залі, урочистому. Дозвольте мені від імені голови Балтської районної ради Пантелєєва Олексія Анатолійовича, від депутатського корпусу, від цього виконавчого апарату і від себе особисто привітати вас із святом. Поки ми молоді, старість бачиться нам такою далекою і навіть неможливою. Нам здається, що ми завжди будемо молодими. Роки минають швидко, і в якусь мить людина починає розуміти, що вона поповнює ряди бабусь і дідусів. Другий місяць осені починається з особливої дати. 1 жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку.
проголошений Генеральною асамблеєю ООН. А в Україні це ще й День ветерана. Цей день не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини суспільства. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь. За міжнародною класифікацією особою похилого віку вважається той, хто досяг 65 років. За даними Держкомстату України, кожен п'ятий мешканець – це особа похилого віку, шоста її частина – це самотні люди. Нинішні літні люди є останніми носіями класичної культури межі 19-20 століть, того часу, в якому понад усе були честь, вихованість, толерантність, ті духовні якості, завдяки яким вони гідно пройшли крізь всі жахи тоталітаризму, голодоморів, репресій та війн. Від усього серця бажаємо вам миру, добра і щастя. Бажаємо всім міцного-міцного здоров'я, радості, довголіття, злагоди у ваших душах. Нехай в цьому стрімкому світі завжди по-особливому світиться родинний теплий вогник, вічне джерело наснаги і любові. І святом вас всіх! Для оголошення розпорядження голови Балтської районної ради запрошуємо начальника відділу організаційного забезпечення діяльності ради виконавчого апарату Балтської районної ради Мельничук Ірину Георгіївну. Із розпорядження Балтської районної ради про нагородження почесною грамотою Балтської районної ради з нагоди Дня ветерана України. За вагомий внесок у розбудову ветеранського руху, плідну громадську діяльність, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня ветерана України почесною грамотою Балтської районної ради нагородити Гажій Ольгу Юхимівну, голову первинної ветеранської організації села Сінне. Сокур Тамару Васильівну, голову первинної ветеранської організації села Бужайкове. Юрія Петровича, члена президії районної ради ветеранів. Розпорядження підписав голова Балтської районної ради Олексій Анатолійович Пантелєєв. Для оголошення розпорядження Балтської міської ради запрошуємо представників Балтської міської ради. Дорогі друзі, сьогодні ми з вами зібралися напередодні Дня людей похилого віку та ветерана України. Але, чесно кажучи, я вже який рік підряд категорично проти такої назви. Ніякого не похилого, поважного, шановного віку. Це інша справа. Знаєте, сидячи в залі, я подумала про те, що ми настільки часто з вами зустрічаємось, я можу сказати, що жодний захід, жодне міроприємство в місті, в громаді не проводиться без вашої участі. Тому в певній мірі я можу сказати вам сьогодні не просто дорогі друзі, а шановні колеги, тому що без вас, ну, ніяк. І ні туди, і ні сюди. Можна навіть сказати, що ветеранська організація, що міська, що районна, ну, щось на кшталт підрозділу міської ради. Шановні колеги, сьогодні, в цей день, депутатський корпус, виконавчий комітет, колектив міської ради, всі ми щиро вітаємо вас цим днем. Звичайно, міцного здоров'я вам всім, життєвої наснаги, бадьорості духу, енергії, побільше радості від дітей, онуків, правнуків. І найголовніше, щоб ми якомога скоріше всі разом святкували мир, святкували перемогу. І святом. Доброго, гарного осіннього дня всім присутнім у залі. До вашої уваги розпорядження Балтського міського голови про нагородження почесною грамотою Балтської міської ради з нагоди Дня ветерана України. За багаторічну сумлінну працю, активну громадську діяльність, значний особистий внесок у розбудову ветеранського руху, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня ветерана України почесною грамотою Балтської міської ради нагороджується Гвадатурська Тетяна Іванівна, член президії районної ради ветеранів, голова первинної ветеранської організації села Беззарин.
та Біжа Станіслав Іванович, голова первинної ветеранської організації села Фасад. Миланич Борис Хомич, голова первинної ветеранської організації села Борсуки. Морілов Анатолій Миколайович, член районної ради ветеранів, голова первинної ветеранської організації села Гольма. Скрипник Олександр Борисович, голова Балтської міської ради ветеранів. Юлішенко Людмила Миколаївна, член президії Балтської міської ради ветеранів. Розпорядження підписав Балтський міський голова Сергій Мазур. Прийміть у подарунок музичне вітання від Тітарчук Наталії. Дорогі юноші і дівчата, от всей души поздравляю вас с сегодняшним днем. Желаю вам здоровья прежде всего, вечной весны. И пусть навек в ваш дом войдут надежда, вера и любовь. Що за весною завжди наступає літо, а за літом осінь. Так і у житті. Скільки б не тривала молодість чи зрілість, за ними обов'язково прийдуть роки, осінь людського життя. Довкола нас старіють люди. Це наші близькі, рідні, знайомі. Старенькі є практично у кожній родині. Для когось це мама чи тато, для іншого це бабуся чи дідусь, а комусь це може бути чоловік або дружина. Люди старшого покоління досвідчені, мудрі, добрі. Але сядьте біля них, поговоріть з ними, і вам відкриються сторінки їхнього життя, життя нашої країни. Це історія кожної сім'ї, історія нашого народу. Заглянув вечір тихо у вікно. Зірки горять, не вистачає неба. Дивлюся на життєве полотно, яке ховати у шухляду треба. Мороз малює зірочки на склі, дружина спить, вона уже бабуся. Не все намалював на полотні, невже до цього я не повернуся? Прошу тебе, мій невблаганний час, зроби зупинку, краще, щоб у літі. Бажаю я побачити ще раз, як марево пливе в серпневім житті, пройти уранці лугом по росі, під стелю ще підкинути онука, на полотні етюди, ой, не всі, час, зачекай, хай старий ще не стука. А він не чує, і нас вперед несе, ніхто його не в змозі зупинити. І полотно змальоване усе, а хочеться ще мені пожити. Для вас співає голова Пожайківської ветеранської організації Сокур Тамара Васильівна.
Дорогі друзі, дорогі присутні, так, дійсно, так як вирішили колектив міської ради, забрали трошки мій хліб, я хотіла сказати, що завжди поправляю всіх, хто каже, люди похилого віку, та не похилого ми віку, ми поважного віку, ви всі, друзі, дорогі, вас треба поважати за те, що ви пройшли такі роки, ви витримали все, ви, ну я казала, ми від імені всіх жителів Пожарькова, від імені всіх жителів Савранського, маленьких, дитячого садочка, школи Пожарьківської, педагогічного колективу, вітаю вас усіх. І бажаю всім ніколи не використовувати слово похилого віку. Хай вони там використовують в міжнародних масштабах, а у нас поважного віку, тому що вас, дорогі українці, є за що поважати. У вас був нелегкий шлях. Вам було дуже важко, але ви витримали все, ви передали молоді, і вони ось і зараз працюють, шанують, поважають, і велике спасибі їм за це. Я вам бажаю, жіночки, кохайте, будьте коханими, міцного здоров'я вам, сили духу, сили тіла, щоб ніколи нічого вас не боліло. Дорогі мужчини, вам теж сили і реалізації ваших бажань. Хай все збувається. Засмутилася калина, осипає цвіт. Пробачає мати сина від своїх хворів. Пробачає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула світ. Я блідкою про безприкладні звершення солдат та офіцерів Другої світової війни.
про безстрашних воїнів, інтернаціоналістів та про тих, хто ризикував своїм життям і здоров'ям, рятуючи землю від атомної атаки на Чорнобильській АЕС. Всі вони стояли на захисті права на життя, на захисті рідного краю. А також у нашому залі сьогодні присутня одна із найстаріших представників людей, які приймали участь, були учасниками Другої світової війни, це Гуценко Катерина Бухимівна. Ми не можемо сьогодні не згадати ще одних шанованих людей, які за свою сумлінну працю та трудові здобутки достойно звуться орденоносцями. Серед них – герой соціалістичної праці, член районної ради ветеранів Куцей Андрій Корнійович та почесний громадянин міста Балта, орденоносець, заслужений учитель України, член районної ради ветеранів Ткач Петро Остапів. Віддаємо данину поваги всім цим людям за врятований мир, за світле майбутнє нашої держави, за яскравий приклад для всіх поколінь, за їхній подвиг, мужність та героїзм. Члени Балтської ветеранської організації району та міста внесли вагомий вклад в розвиток держави. Вони здійснювали бойові та трудові подвиги на протязі всього життя. Ви є активними учасниками соціально-економічного розвитку району, наставниками молоді. Без вашої активної участі не проходить жоден захід, як в районі, так і в місті, і в селах. Координують ветеранську діяльність люди активні та творчо обдаровані. Однією з таких людей, а саме головою районної ради ветеранів, є Меланич Марія Петрівна. Запрошуємо її до слова. Юні серця, юні дівчата, юнаки, які завжди молоді душею. Дійсно, в житті наступає золота осінь, і вона наступила. І в нас ми відчуваємо надвечір'я, ми відчуваємо це. Але в душі у нас літо, весна, воно повинно продовжуватись і буяти. Шановні мої друзі, шановні ветерани, шановні гості, шановні запрошені, шановні колеги, з якими ми спільно працюємо. По-перше, я хочу всіх подякувати за те, що ви вносите свій вагомий внесок у розбудову нашої країни, у розбудову нашого ветеранського руху. Я хочу сказати, що слово «ветеран», дякуючи всім ветеранам-фронтовикам, ветеран в більш такому широкому сенсі цього слова. Це людина українсько-патріотичного направлення, людина, яка любить рідну край, рідну землю. Це забарвлення в слові ветеран, народне забарвлення, тому що це представники нашого народу, нашої нації, нашої України. Це професійно-фахове забарвлення і значення, тому що ветеран – це наставник, це людина, яка високої професійної майстерності, це людина, яка завжди допоможе і дасть пораду. Ветеран – це в смислі родинного, сімейного значення, тому що ветерани – вони наші, перш за все, голови наших родин, вони члени наших родин, і саме основне – це наші дорогі батьки, це наші любі дідусі і бабусі. Ось це все слово ветеран. Це мудрі люди, це люди, які завжди прийдуть на допомогу, завжди дадуть пораду, завжди підкажуть, завжди направлять на правильний шлях. З ними на душі легко. Я хочу сказати, що слово ветеран, дякуючи всім ветеранам-фронтовикам, ветеран в більш такому широкому сенсі цього слова. Це людина українсько-патріотичного направлення, людина, яка любить рідну край, рідну землю. Це забарвлення в слові ветеран, народне забарвлення, тому що це представники нашого народу, нашої нації, нашої України. Це професійно-фахове забарвлення і значення, тому що ветеран – це наставник, це людина, яка високої професійної майстерності, це людина, яка завжди допоможе і дасть пораду. Ветеран –
це в смислі родинного, сімейного значення, тому що ветерани, вони наші, перш за все, голови наших родин, вони члени наших родин, і саме основне – це наші дорогі батьки, це наші любі дідусі і бабусі. Ось це все слово ветеран. Це мудрі люди, це люди, які завжди прийдуть на допомогу, завжди дадуть пораду, завжди підкажуть, завжди направлять на правильний шлях. З ними на душі легко. Шановні мої любі, по-перше, я хочу подякувати за співпрацю всім нашим керівникам районної ради, районної державної адміністрації, міської ради, всім структурним підрозділам, тому що ми в співпраці працюємо всіх цих органів влади. Хочеться подякувати старостатам, хочеться подякувати сільським головам, тому що на місцях ми тримаємо постійний зв'язок голови первинних організацій саме з ними. Хочеться висловити велику вдячність нашим керівникам пенсійного фонду, тому що безпосередньо ця організація працює саме з людьми поважного нашої категорії. Велика вдячність працівникам управління соціального захисту населення, безпосередньо начальник управління являється членом нашої президії районної ради. Громадським всім організаціям. І дуже приємно, що в нас голова громадської організації при районній державній адміністрації, він заступник голови районної ради ветеранів, він член президії районної ради ветеранів. Всім громадським організаціям, в першу чергу, це громадська організація воїнів АТО, це громадська організація воїнів афганців, учасників бойових дій на території інших держав, це і громадська організація інвалідів, людей з інвалідністю, учасників ГЕТО. І багато-багато всіх громадських організацій ми співпрацюємо, ми разом з вами. Тому ви, шановні, наша гордість, наша слава Балтщини, ми ще молоді, ми ще завзяті, ми ще багато можемо робити. Дуже приємно, що ми відроджуємо традиції, тому що всі свята, які ми, на жаль, останні часи забуваються, всі різні свята, народні традиційні свята, які проводяться у нас зараз в селах, відроджуються завдяки саме нам, саме людям ось цього поважного віку. Я вас щиро вітаю, тому що старість, не бійтеся років, старість не всім дана, тому що старість дається, і це щастя прожити і у цьому віці, у віці золотої осені, у віці зими, але дай Боже, щоб ви жили в оточенні своїх дітей, в оточенні своїх родин, в оточенні своїх онуків, в оточенні своїх друзів, щирих вам посмішок, щирих побажань. І нехай на довгі-довгі роки святяться ваші прекрасні роки. Я хочу вам побажати здоров'я, щастя, нехай вселяють в душах знов і знов добро і радість, мир і щастя, надію, віру і любов. Будьте здорові! Однією з найбільших та активних є міська ветеранська організація, яку очолює скрипник Олександр Борисович. Запрошуємо Олександра Борисовича вас до слова. Поздравляю всіх з міжнародним праздником Днем ветерана. Желаю всім крепкого здоров'я, довголіття, благополуччя, мирного неба над головою, радості і тепла від рідних і близьких. Все дело в том, что кроме того, что хотел бы поздравить ветеранов Великой Отечественной войны, которые по каким-либо причинам в данное время не явились отсюда, вот, и нет их среди нас. Это такие люди, как Александр Николаевич Дышлевой, поэт, член литературного объединения Балтщины, Желтова, Екатерина Борисовна, муж которой был мне другом, учителем, наставником. Это люди, от которых я очень много взял, они были примером для меня. Он, Родина высоко оценила его труд, наградил орденом Красной Звезды и боевыми медалями.
Я сам лично с ним много общался, много, значит, перенял. Вот. И хочу сказать, значит, что еще, что я председатель литературного объединения Балтского района имени Владимира Кулыкевского. Здесь, отсюда и пишу стихи на военно-патриотические темы. Вот. Хочу еще сказать, что есть один стих, который, значит, я, по сути дела, посвятил этой семье Желтовых. К тебе вернусь я, поздно или рано, развею и туманы, и дожди, своей улыбкой залечу все раны. Ты только жди меня, родная, жди. Помню, на фронт уходил я из дома, плыл над городом день голубой. Шла любимая рядом со мною, провожая на фронт с семьей. И потом, вспоминая об этом, через лес, оглушенный пальбой, озаренный январским рассветом, с автоматом я ринулся в бой. Я фашистским не кланялся пули, не робел, не терялся в дыму. В грозном грохоте, огненном гуле нес я гибель врагу своему. И рука у меня не дрожала, потому что в тот день голубой вся отчизна меня провожала, весь народ провожал меня в бой. К тебе вернусь я, поздно или рано, развею и туманы, и дожди, своей улыбкой залечу все раны. Ты только жди меня, родная, жди. Спасибо. Еще раз хочу поздравить всех присутствующих, пожелать здоровья, счастья, долголетия и благополучия, мирного неба над головой, тепла и радости от родных и близких. Спасибо. Приймайте в подарунок пісню від Войтко Тимофія. Как много девушек хороших, как много ласковых имен, но лишь одна их тревожит, это все какой сон, когда влюблен. Thank you.
Сьогодні в нашому залі присутні керівники структурних підрозділів, які є координаторами і виконавцями всіх ваших проблем, турботливо та відповідально відносяться до своєї справи. Це начальник Балтського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Одеської області Яремчук Таїсія Петрівна, начальник управління соціального захисту населення та член президії Балтської районної ради ветеранів Подбірська Тетяна Володимирівна, начальник територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Балтської районної державної адміністрації Бойко Тетяна Борисівна. До слова запрошуємо Яремчук Таїсію Петрівну. Доброго дня, шановні ветерани, люди поважного, шановного віку. Прийміть щирі вітання від Балтського об'єднаного управління Пенсійного фонду України, від всіх працівників, поваги вам та шани, добра та здоров'я. Будьте здорові та щасливі. Нехай ваші рідні та близькі приносять вам тільки радість. Нехай вони забезпечують вас турботою, добротою, теплотою та радістю. Уклін вам та шана. Довгих років життя і здоров'я, здоров'я і здоров'я. Що таке щастя? Я довго думала, просила Бога, щоб я могла бути багатою, як своїм друзям, хоча б по тисячі та роздала. А далі думаю, щастя не в грошах, щастя у кількості друзів хороших. Щастя – можливість щасливити інших. Щастя у посмішках, якнайщиріших. Щастя – солодкий біль материнства. Щастя – це батько і матір у дитинстві. Щастя дитини, сяючі очі. Щастя – це шепіт коханих щоночі. Щастя – в дитинстві води широкі. Щастя – це жайвір у небі високім, коли в садку зацвітають вишні. Коли сусіди рідних рідніші. Щастя – це колос важкий у полі. Щастя, щоб хліба було доволі, щоб пісня звучала наша рідна. Ніч яка місячна, зоряна, видно. Щастя – це мужність, коли біль і сльози. Щастя – це вижити в люті морози. Щастя – творити роками прекрасне. Щастя – це сонечко, мирне і ясне. Дякую. Роки, роки, їх наче й не було. Війнули вони пташиним крилом і помандрували колючою стернею, запахом жнив, щебетом весін, снігами зим і щедрістю літа, залишивши лише солодку згадку. Промайнули молоді руки бурхливим потоком і стишила ходу свою старість. Настав час для заслуженого відпочинку. За межею залишилась робота, до якої звик, яку любив у все життя. Такі вони, реалії. Але хто сказав, що вік – це перешкода для здійснення мрії? Врешті-решт, це лише кількість прожитих років, яка ніяк не повинна заважати робити те, що подобається людині. Ці літні люди довели, що в їхньому віці можна і диплом отримати, і підкорити Еверест, і океан перепливти, і зробити ще безліч інших дивних речей. В цей осінній день і час хочеться сказати: поважаймо дорогих нам рідних, будьмо чуйними у ставленні до людей поважного віку. Бо це є показник людяності. Поважаймо, шануймо, робімо добро. Шануймо цих людей щирим, добрим словом. Зробімо все, аби вони відчули себе потрібними суспільству. Адже піклування про ближнього має стати нормою нашого повсякденного життя. Ми хочемо, щоб у вас не лише сьогодні, а й завжди був хороший настрій. Щоб кожен день давав бадьорості. Щоб сонячне проміння зігрівало серця, а наші слова подяки возвеличували.
Ми раді, що сьогоднішнє свято відбулося, і ми могли висловити все, що відчуваємо до вас – свою повагу, шану, гордість, ніжність, відданість, любов. Але ці слова – лише крапля в морі. Наш обов'язок перед вами буде більший. Нехай для вас же сонце світить, і квіти ніжності цвітуть. Нехай в добрі, у щасті й мирі, усі роки ваші пройдуть. Прийміть в подарунок музичне вітання від Людмили Коломієць та Тамари Цокур. Від щирого серця бажаємо вам здоров'я і довгих років життя. Нехай діти завжди для вас будуть гордістю, а онуки – радістю. І святом, дорогі друзі! Хай зозуля кує вам літа в здоров'ї, достатку, благополуччі, мирі і злагоді з усією вашою родиною. На все добре, хай вам щастить!